Доброго времени суток, YouTube. Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу зняти коротеньке відео про зберігання яблук у домашніх умовах. І не тільки яблук, а й груш. Ось маємо зараз на кінець січня грушку ноябрьська, яблука Джона Голд. Ну, тут у нас є моді Джона Голд і теж всілякі різні фрукти. Що можу сказати? Зберігаємо в умовах отакого домашнього, скажімо так, сарайчика, без утеплення, просто звичайні цегляні стіни, поставили пластикові вікна тут, поставили пластикові віконце на вході, бачите, все, звичайні дерев'яні двері, без утеплення, отак от вони виглядають, бачите, усе примітивно. Так, яка температура? До цих пір, зараз вам покажу термометр нормальний, у мене є цифровий. Яка температура в цьому сарайчику? Ось у мене стілаж з ящиків бананових, ось самі фрукти як зберігаються. От, який мінус? Мінус такий, що при високій вологості ящики трошки стають вогкими і гірше тримають форму. От. Але грушка шикарно зберігається, принаймні, зараз вам покажу, яка температура. Ось у мене така тестова грушка, бачите, яку не жалко проткнути. Втикаємо термометр і дивимося, яку він покаже нам температуру. Це китайський щуп. І чим цікавий, можна міряти в великому діапазоні температур. Тобто можна і в радіаторі поміряти температуру в двигуні, і всередині плоду. Бачите, маємо плюс 1 градус Цельсія. От, цю грушку я привіз з холодильника, і вона в мене тиждень зберігається. Ну, де-не-де почала псуватися, але це не масово, це тільки окремі грушки. В цілому зберігання досить непогане. Як бачимо, по цій груші була трохи мідяниця, але це не з мого саду, це грушка куплена. Свою я вже давно продав. Досить тверда і поступово вона починає жовтіти. Ось, загрузив я тільки що машину і повезу грушку на продаж. Яке можна зробити резюме? В умовах звичайного сарайчика неопалювально можна зберігати грушки досить тривалий час. Як я температуру регулюю? Дивіться, ставлю на целофанку, щоб яблука не набирали вологості, так? Не так мокріє бананка. І так само тут, бачите, на ковриках, це вже зважено по 20 кіло. От. Як підтримувати температуру? Шляхом вентиляції, тобто коли на дворі холодно, ми просто відкриваємо двері, запускаємо холод сюди. Якщо на дворі тепло, навпаки, двері зачиняємо. От. І до середини січня температура коливалась в межах десь від 0 до плюс 2 градусів. От. Так що, отакий стілажик я соорудив для закруток, і на ньому ж в мене стоять закрутки. В принципі, все, що вам хотів сказати, це у нас ведмежий горіх буде перекопуватись навесні. Дякую вам всім за увагу. Миру, добра. Всього доброго. До побачення.